Вітаю, друзі! Хочу показати вам, як користуватись Zoom для конференцій та зустрічей, а саме, коли вам кидають посилання на зустріч, як зайти і правильно брати участь як учасник у конференції чи зустрічі. Отож, потрібно зайти на сайт zoom.us/download, я цю посилку, посилання залишу внизу, і нажимаємо Zoom Client for Meetings Download. Скачуємо на робочий стіл чи будь-яку іншу папку на вашому комп'ютері і запускаємо інсталятор цієї програми. Інсталяція пішла. То, власне, воно зараз має запуститись. Тож нам потрібно або зайти, або join a meeting. Я заздалегідь створив посилання на зустріч і запускаємо її. Додаток сам себе ідентифікує і просить відкрити через Zoom. Ми відкриваємо через Zoom та обов'язково вказуємо справжнє ім'я і прізвище. Нажимаємо Join Meeting. Обов'язково нажимаємо Join with Video. Але оскільки я зараз веду запис, я нажму Join without Video. Але ви відкриваєте Join with Video. Та далі ви нажимаєте на Join with Audio. Join with Audio. Та, власне, в нас якраз і якраз добре чути все. Отож, щоб стартувало відео, потрібно нажати на ось оцю кнопочку. Коли буде говорити спікер, вам потрібно нажати на mute, тобто виключити свій мікрофон. А коли ви хочете щось говорити, потрібно нажати ще раз. От, ви говорите, не говорите. Це стосовно версії на комп'ютері. Зараз я покажу версію на мобільному телефоні, а саме Android. Тож продовжуємо. Я вам показую на заздалегідь знятому відео на Android-телефоні. Коли ви вам кинули посилання, ви відкриваєте. Коли ви не маєте програми на телефоні, автоматично вас пересилає на сайт. І ви нажимаєте на ось оцю кнопочку. Далі ви нажимаєте «Установити». І чекайте, коли воно встановлюється. Тут досить довго йде встановлення, довше, ніж на комп'ютері. І коли встановлення вже пройде, вам потрібно нажати ось тут відкрити чи на ярлик, який з'являється на вашому робочому столі. Далі ви маєте ось оцю річ, але ми далі повертаємося на посилання, яке нам кинули в одному із месенджерів, чи де би не було, і нажимаємо «Відкрити». Далі «Відкрити за допомогою Zoom». Програма сама пропонує себе для відкриття таких посилань. І обов'язково вказуємо своє справжнє прізвище та ім'я. Заходимо на зустріч і нажимаємо «Join with Join Audio», а також старт відео. Нажимаємо всі дозволи, які нам потрібно, які просить нас надати цей додаток. І все. І можна користуватись цією програмкою. Дякую.